Поліна Дейнега – журналістка місцевого херсонського телеканалу «Херсон Плюс». Майже 3 місяці вона разом з хлопцем прожила в окупації. Весь цей час ховалися в підвалі, виходити, каже, було небезпечно. Коли він стоїть з автоматом, ти нічого не можеш йому сказати там проти. Мені здається, кожен день там був страшний. Нам пощастило, тому що ми майже не жили вдома, у нас квартира на 8-му поверсі, і ми пішли в студентський гуртожиток. Ми там раніше навчалися, ми були там зі студентами. Ми всі ці дні, 24 лютого по травень, спали в підвалі. Була проблема із продуктами, із ліками, але нас більш-менш це якось не зачепило, тому що ми були зі студентами, ми були разом, ми всі зносили продукти, у кого які є. Поліна каже, херсонську тероборону розстріляли в перші дні окупації, людей викрадали. Вони можуть просто прийти забрати з ліжка людину, бити, знущатися, потім десь викинути, ну, типу, дійдеш додому, дійдеш. Знаю, що є такі випадки, коли, наприклад, щоб випустили людину, просять кількість там тисяч доларів або євро. Покинути місто намагалися ще в квітні, але двічі їх не пропустили на блокпостах. Виїхати вдалося з 3-го разу. Ми такі сидимо в тій машині і думаєш, блін, чи виїдемо, чи не виїдемо, чи що його. І тут підлітає інший і каже: так, всі в машину, всі. Вони йдуть, відраховують 200 машин, ми були 172-ї, відраховують і кажуть, оце ви сьогодні поїдете. Ми були такі щасливі, ми їдемо, і нам казали, що останній російський блокпост, останній, він дуже такий, ну, нервовий. Там забиратимуть і гроші, і техніку. Ми такі їдемо, ми навіть телефони позакидали оце в валізи туди, куди подалі. Я їду і думаю, боже, ну зараз скажуть, ну віддам всі гроші, що в мене є, аби тільки не чіпали нас. І ми таки під'їжджаємо, водій каже, так, тихо. Водій підіймає очі і каже, здравствуйте. А цей каже, доброго вечора. І ми починаємо плакати, боже, це були такі емоції. Вони це підходять до нас, починають питати, як там, все нормально, там їдьте далі, там показують, куди там приїхати. І я дивлюсь, вони всі такі красені. Коли я думала, що чоловіки українські настільки гарні. Поліна зі своїм хлопцем проживають в Тернополі. На Херсонщині залишилися рідні і знайомі. З ними спілкувалися про псевдореферендум. З моїх знайомих, що за власним бажанням там готові піти за Росію, немає. Але треба враховувати те, що люди бояться, що якщо вони не поставлять там галочку, плюси, крестик, там полі так, пустому полі, там де так, вони можуть залишитись без голови, або можуть залишитись без голови їхні там рідні або близькі. Через те люди зараз дуже багато виїжджають. На питання, чому є люди, які залишаються, каже, в кожного своя причина. Є, наприклад, пара молода, вони не можуть поїхати, тому що в них, наприклад, бабуся, вона лежить. Ну, вона в тяжкому стані. Перевезти вони не можуть, покинути вони не можуть, і на кого вони залишать. Ну, є такі випадки. Є такі випадки, коли теж там люди з інвалідністю або дітки з інвалідністю, і вони не мають власного транспорту, ця родина. Ну, типу, і теж там 3-4 людини виїжджати, а це від, ну, я не знаю, скільки зараз, але в серпні 7 тисяч гривень точно було. І от порахуйте, 3-4 людини буде виїжджати, це скільки там за 3 людей 21, а там 28. А люди, які живуть ще по півроку в окупації, які не мають власних коштів, ну вже збереження позакінчувалися, зарплати там ж немає, нічого немає. А як вони виїдуть, це що? Є також проблема зі зв'язком з людьми на окупованих територіях. YouTube, каже Поліна, у них заблокований. Дізнатися правду можуть, якщо є VPN та інтернет. Буває таке, що тиждень-два без зв'язку, без інтернету, саме без інтернету. І тоді бабуся мені телефонує, боже, я вже думала, що я тебе не почую, боже, мені так оце страшно. То тільки єдиний вихід – інтернет. А є ж люди, в яких, наприклад, пенсіонери, в них вже звичайні телефони. Ну, у них немає цього там смартфону, айфону. Там постійно щось шумить, постійно щось пищить. То пропадає, то щось ще, то там повідомлення не доходять. То тітка мені щось відправляє, воно мені не доходить. Я не знаю, що вони вже з тими, може, месенджерами роблять. Але так, намагаємося тихенько. Вони мені кажуть, коли? Я кажу, коли, я не знаю. Але те, що воно буде, це точно. Ну, це типу про визволення. Вони мене питають, коли. В Тернополі Поліна 4 місяці. Каже, місто їй подобається, але мріє повернутися додому, на Херсонщину, і зустрітися з рідними. Бабуся телефонує мені в Вайбері
і включаю це ж відео. Я кажу, покажи нашу кімнату. І вона так йде, показує. Це дуже страшно, коли ти розумієш, що, можливо, ти більше в такому вигляді цього не побачиш. І, можливо, ти більше не зайдеш у свою кімнату. Але я ж кажу, ми те відбудуємо. Ми все зробимо, і батьки зроблять, і ми допоможемо. Але головне, щоб всі були живі і здорові. Тобто, і працювати, я ж кажу, коли це все закінчиться, ми поїдемо назад в Херсон, на Херсонщину нашу, і будемо там працювати. Якщо не ця професія, будемо працювати десь в іншому місці, кажу, але з нашої Херсонщини ми не поїдемо. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.